Прямо в Україні. Далі поговоримо про найголовніші новини на тепер. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. 7 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. У районі Золотого 4, Шумів, Пісків та Лебединського противник активно вів прицільний вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без втрат. На ворожі атаки українські армійці відповіли вогнем, зазначили у штабі ООС. Представник незаконного збройного формування здався у полон українським військовим. На передовій до армійців на позиції прийшов 23-річний хлопець, сказав, що втік із лав так званої ЛНР, розповів, що йому обіцяли високу плату, але надурили. До того ж, постійно потерпав від знущань та приниження з боку російських кураторів, а ще став наркозалежним. Затриманого передали слідчим. Безпекова ситуація на сході України вкрай нестабільна. Про це у заяві зазначив представник голови ОБСЄ в Україні та в тристоронній контактній групі Мікко Кінунен. За його даними, ситуація у вересні найгірша від липня минулого року. Посол звернув увагу і на те, що зросла кількість обстрілів цивільної інфраструктури. Також в ОБСЄ зазначають, спостерігачі не можуть повноцінно працювати через заборони пересування на непідконтрольних України територіях. Лише за останні два тижні рух спостерігачів на території ОРДЛО обмежували 37 разів. Фальшивомонетників, які намагалися збути майже чверть мільйона підроблених доларів, затримала СБУ у Києві. Ділки продавали фальшивки вдвічі дешевше від вартості справжніх грошей. Аби не привертати зайву увагу, збували підробки невеликими партіями. Експертиза встановила, фальшиві банкноти високої якості і те, що вони не справжні, не виявляла більшість технічних засобів перевірки. Зловмисникам загрожує до 12 років із конфіскацією майна. У столиці правоохоронці викрили спритників, які підробляли ковідні сертифікати та ПЛР-тести. Негативний результат тесту на коронавірус коштував 600 гривень, а міжнародне свідоцтво про вакцинацію – вдвічі більше. Використовували липові печатки та логотип однієї з українських клінік, клієнтів підшукували в інтернеті. За попередніми підрахунками, зловмисники встигли виготовити приблизно 200 підробних документів. Тепер їм загрожує до 8 років за ґратами. У разі підробки ковід-сертифікатів клініки зачинятимуть. На цьому наголосив голова МОЗу Віктор Ляшко. В Україні вже фіксують фальшиві сертифікати про вакцинацію, а також фіктивні ПЛР-тести, тож Нацполіція і Мінцифри розробили спеціальну програму, якою перевірятимуть ковід-сертифікати у дії або скануватимуть паперові документи під час можливого локдауну. У поліції також нагадали, що кожен сертифікат і довідка мають містити QR-код, який підтверджує достовірність, а перевіряти громадян мають право Держпродспоживслужба, органи місцевої влади та поліція. Ми офіційно направлятимемо подання до власників закладів охорони здоров'я, де працюють ці лікарі, із проханням відсторонити роботу від роботи керівника цього закладу на час проведення слідства, а в разі повторного порушення Міністерство охорони здоров'я ініціюватиме анулювання ліцензії закладу охорони здоров'я і розривання контракту між закладом і Національною службою здоров'я України. У Львові більше тижня медики боролися за життя 5-річної Домініки. Дівчинка потрапила в реанімацію з ускладненнями від ковіду. В неї було уражено 80% легень. Самостійно дихати не могла, весь час перебувала під апаратом ШВЛ. Медики не давали прогнозів, втім дитину таки вдалося врятувати. Наша кореспондентка Христина Гашенко поспілкувалася із малечею. Сьогодні 5-річна Домініка міцно обіймає маму. Це так було потрібно їм обом у ці півтора тижні. Важко, ну це ж не можна було ні зайти, ні побачити. Це не передати словами, як важко, коли ти мрієш потримати за ручку, обняти, а не можна. Домініку в обласну клінічну лікарню Охматдит привезли з високою температурою та сильним кашлем, і це був лише третій день недуги. Почався сильний кашель, і буквально за день стан дівчинки дуже погіршився. Почались хрипи в легенях, які були, ну, посилювались і посилювались. Тоді ми звернулись на швидку і нас доставили вже сюди швидкою під кисневою маскою. У дівчинки виявили 80% ураження легень. ПЛР-тест підтвердив ковід. Дівчинку під'єднали до апарату ШВЛ. Кілька разів показники Домініки опускалися до критичного рівня. Був досить високий ризик того, що дитина буде переведена на ЕКМО. Гарантії шансів, на жаль, ми не могли жодних давати в тій ситуації, яка була. Тобто стан був вкрай важкий. Два дні тому Домініка почала самостійно дихати. Її вже перевели у відділення терапії.
При поступленні дитини на рентгенограмі органів грудної клітки було повне ураження правої, лівої легені. Практично один участок тільки був не задіяний. А на вчорашній день ми маємо абсолютно відновилася структура легень. Лікарі кажуть, Домініка впевнено йде на одужання. Дитина ще вчора вигодовувалась по зонду. Вже на вечір і на сьогодні вона почала самостійно харчуватися. Донечко, як справи у нас? Все гарно? Нічого не болить? А їсточки хочеш? А додому? Хочеш? З лікарні Домініку медики планують виписати через тиждень. Зараз у ковідному відділенні Охматдиту ще 17 дітей. Якщо колись була легка середня форма, зараз з'являється більший відсоток. Ну, це можна трактувати з березня, навіть квітня місяця. З'явилися важчі форми, тобто які, на жаль, і мають дітки мають, на жаль, і важкі пневмонії, і ураження не тільки легень, але й серцево-судинна система, і все решта. Та й загальна кількість хворих на ковід на Львівщині лише зростає. Пік захворювання на Львівщині медики прогнозують на початок листопада. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Ютуб видалятиме контент, що поширює дезінформацію про будь-яку схвалену вакцину проти ковіду та інших вірусів. Про це заявила гендиректорка відеохостингу Сьюзан Войчицьке. Заборона стосуватиметься відеороліків, в яких йдеться про те, що вакцини небезпечні або призводять до хронічних захворювань. Таких відео вже видалили понад мільйон. Напередодні Ютуб заблокував два пропагандистські канали Russia Today німецькою мовою за поширення дезінформації про ковід. Американська авіакомпанія United Airlines звільнить понад 500 співробітників, які відмовляються вакцинуватися. У компанії наголосили, люди ще можуть зберегти свої робочі місця, якщо таки вирішать зробити щеплення. United Airlines стала першим авіаперевізником у США, який вимагає імунізації проти COVID-19 від усіх своїх працівників, що здійснюють внутрішні перевезення. На Олімпіаду 2022 року в Пекіні пустять лише глядачів із Китаю, які відповідатимуть вимогам щодо боротьби з коронавірусом. Таке заявили у Міжнародному олімпійському комітеті. Перелік вимог для отримання квитків у процесі розробки. Усі невакциновані спортсмени мають пройти тритижневу ізоляцію після прибуття до Пекіна перед Олімпіадою. Зимові Олімпійські ігри відбудуться з 4 по 20 лютого. Американський олімпійський чемпіон Кліт Келлер визнав причетність до січневого штурму Капітолію і готовий співпрацювати зі слідством. За даними CNN, згідно з угодою, прокуратура може використати спортсмена як головного свідка в суді. Келлер здобув золоті медалі у плаванні на Олімпіадах 2004 та 2008 років. Нагадаю, 6 січня натовп прихильників Дональда Трампа взявся штурмувати Капітолій, зірвавши офіційну процедуру затвердження результатів виборів, де переміг Джо Байден. Тоді затримали понад 500 підозрюваних. У Європі ціна за 1000 кубометрів газу перевищила позначку у 1050 євро. Нагадаю, попередній максимум за блакитне паливо становив близько 1040 євро. Ціни на газ у Європі різко зросли останніми тижнями на тлі низьких запасів у європейських підземних сховищах і скорочення поставок із Росії. Раніше Білий Дім звинуватив Кремль у навмисному недопостачанні газу Євросоюзу. Мовляв, так Москва тисне на Брюссель, щоб якомога швидше ввести в експлуатацію «Північний потік-2». Іграшкова фабрика у німецькому Кобурзі випустить плюшевих ведмежат на честь Ангели Меркель, яка цьогоріч залишить посаду канцлера. Іграшка завбільшки 40 сантиметрів, вдягнена в упізнавані речі, червоний жакет та чорні брюки, що зазвичай носить Меркель. На шиї кольє, а перука на голові – копія зачіски канцлерки. До всього лапи у ведмежатка складено так, як це зазвичай робила Меркель. Таких іграшок випустять із 500, вартість кожної – близько 200 євро. Раніше на цій фабриці присвятили іменних ведмедиків королеві Єлизаветі та Бараку Обамі. На цьому поки що все. Повертайтеся о 9-й, покажемо вам більше.